І до Сочі вже прибули олімпійські нагороди. Вони об'їхали 16 міст Росії. Близько 2,5 мільйонів людей змогли побачити медалі на власні очі. Таке в олімпійській історії відбулося вперше. Над самими нагородами працювали найкращі ювеліри країни. А тепер їх триматимуть під особливою охороною. Всі нагороди, їх під час ігор розіграють 98 комплектів, возитимуть 5-6 броньованих автомобілів зі спеціальним супроводом ФСБ. У кожній машині, крім того, буде по 2 охоронці. А 15 лютого у роковини паління Челябинського метеорита та переможцям дістануться особливі нагороди з частинками небесного тіла. Їх дизайн заключает в себе действительно очень много русского. 28 традиционных ремесел, в том числе гжель, уфтюжская роспись, вологодские кружева, ивановские ситцы и другие. Так что вот медали отражают все многообразие природы и широту русской души.